Народ, всім привіт! Ви на каналі Чаєвод.ua. Сьогодні, як і обіцяв, зробив для вас огляд безкоштовної стежки Франції 9 рівня, а саме Фантом. Трошки погравши на цьому апараті та проекспериментувавши з налаштуваннями танка, можу вам сказати так. Хоч і халявні танки це зазвичай повний непотріб, такі як Patton the Tank та Xor the Tank. Проте Фантом має хоч якусь фановість. І в принципі цей танчик можна буде грати в рандомі. Як саме налаштувати цей танк, щоб він був більш-менш комфортним для гри, і всі інші фішки цього танка далі покажу в відео. А вас, шановні, попрошу підтримати відео лайком, залишайте коментарі, чи катали ви вже його, і взагалі як він вам. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, ближче до діла, трохи розповім вам про цей танк. Отже, як я казав у попередньому відео, у цього танка є пару фішок, які в принципі роблять цей танк доволі непоганим. Не імбою, звісно, але й неповним кактусом. Перше, це в нас чудові кути вертикальної наводки, ще й при цьому цей танчик має гідропневматичну підвіску, до прикладу як у СТБ-1. Друге, маємо барабан на 4 снаряда. Звісно, 3,5 секунди КД між пострілами це не найкращий показник. Проте грати можна і доволі непогано себе почувати. І третє, як не дивно, але маючи такі габарити, цей танк має не найгірше маскування та доволі непогану мобільність. І я вважаю, що для СТ-шки, яка має барабан, круті кути нахилу гармати, непогану мобільність і, в принципі, непогану скритність, при цьому всьому ще й мати невисокий силует, це доволі непогано. Але і не все тут так добре. Звісно, і мінуси є у цього танка. Проте, як для халявного танчика 9 рівня, він доволі непоганий. Ну що ж, давайте стосовно налаштування танка. Проекспериментувавши і покатавшись з різним обладнанням, я вирішив для себе, що для нього кращий варіант це трофейний стабілізатор, трофейна оптика та система керування вогнем. Чому так? Дивіться, цьому танку треба по максимуму підвищувати показники стабілізації, а також швидкості зведення. І тут ви можете запитати мене, а навіщо оптика? Про це я вам поясню далі, так як оптика вам дає можливість не просто пересвічувати ворога в деяких випадках, а ще й дає непоганий профіт до комфорту стрільби. Тепер щодо снарядів. Тут я трохи не вгадав з попереднього відео, коли казав, що тут скоріш за все буде гармата від MX-30B. І добре, що так. Щодо стандартних підкаліберних снарядів, тут вони доволі непогані. Маємо 360 альфи з пострілу, 260 мм пробиття та 1420 метрів на секунду швидкість польоту. І з такими показниками, в принципі, можна непогано стріляти на дистанцію. Далі у нас голдові комулі. І тут ми маємо також 360 альфи, 300 мм пробиття. Згоден, пробиття тут на комулях слабеньке, проте грати можна. І швидкість польоту комулів складає 1050 метрів на секунду, що для комулів теж доволі непоганий показник. Також маємо фугаси в 460 альфи, 55 мм пробиття та 1050 метрів на секунду швидкість польоту. Проте, на мою думку, вони тут не потрібні взагалі. Ну що ж, тепер щодо екіпажу. Ось такі навички потрібно прокачати на цьому танку, щоб він був іграбельним. А саме найголовніше це братерство, скритність, стабілізація, зведення та огляд. І тепер щодо комфорту стрільби. Як я вам вже казав, що оптику поставив не дарма. Дивіться, з моїми налаштуваннями у мене показник огляду складає 482 метри. Погодьтесь, непогано. А тепер, якщо ви прокачаєте вашому командиру навичку координація, в такому випадку при виявленні вами ворога, а з оглядом в 482 метри це буде не так тяжко зробити, у вас буде активований перк координація. І профіт до швидкості зведення у вас буде доволі крутий.
Тому і комфорт стрільби буде кращий. Ну і якось так. Тому, якщо ваш стиль гри не стояти на задній лінії, а ви полюбляєте трохи підтискати вперед, я раджу вам ставити саме оптику, а не вентиляцію або ще щось на цей танк. Ну що ж, з цим розібрались, давайте далі розглянемо бронювання цього танчика. І стосовно бронювання, так, воно тут хоч невелике, але є, в лобовій частині башти. І, до речі, як ви бачите, башта тут у нас трохи екранована. Броня тут саме ось в цих скосах. І як ви бачите, ближче до маски тут майже 290 мм. Є, звісно, місця, де 200 мм. Проте, якщо будуть вам туди стріляти звичайними підкаліберними снарядами, є немалий шанс рикошета. Щодо бронювання корпуса, він тут мало броньований. Що ВЛД, що НЛД у нас майже 170 мм під такими кутами. Борта тут картонні, задня частина також має дуже слабке бронювання. Тому не треба намагатись танкувати від борта, цей танк вам це не дозволить. Та й взагалі, фішка цього танку це грати від рельєфу максимум від башти. Тому повний силует показувати ворогу я вам не раджу. Ну що ж, з цим моментом розібрались, і тепер давайте коротенько щодо загальних характеристик цього танка. Такі показники має танк Phantom з такими налаштуваннями, як у мене. Коротше кажучи, це далеко не імба, але й далеко не відвертий кактус. Грати на ньому можна. Проте треба звикати до цього танка. Ну що ж, а тепер давайте подивимось, як цей апарат почуває себе в рандомі. Хоч і рандом зараз такий собі. Тож ставимо лайк цьому відео і погнали!
Спокійно.